вийшов Blender версії 4.0, де там крута типа фішка є, переміщання об'єкта і прилипання його, яке в старих версіях не було. От така штука. Тут от знімають відео, як удобно драбини робити, все. Я кажу, що це фігня, чому? Показую. От я скачав Blender 4.1, пробуємо, як тут реалізовано в новому блендері. Копіюємо об'єкт, наприклад. І як це працює? Це працює вибрати об'єкт, нажати G, переміщати, тепер нажати кнопку B, обрати вертекс, за який магнітиться, і тепер цим вертексом можна приклеювати куди треба. G, B, вертекс вибираємо, приклеїмо. Так, обираємо G, B, вертекс обираємо, приклеїмо. Зручно, зручно, так, все. Але що це міняє порівняно зі старою версією? От в мене стара версія блендера 3.6.0. Я не хочу переходити на нову версію 4.0. Чому? Бо в мене встановлено куча плагінів, їх перестановлюють і голову морочать. Показую, як робити те саме тут. В старій версії Shift-D копіюємо, Shift-D копіюємо, Shift-D копіюємо. І от в старій версії не робить, якщо нажму G, B не робить. Як тут приліплять? Дуже просто. Треба встановити 3D курсор. Зараз я включу Screencast Case, тут у мене ж плагін є, той, що показує. Увімкнути прилипання до вертекса, увімкнути тут кнопку по центру, снапитись. Що це нам дає? Ми можемо ставити курсор в любе місто, якщо зазвати Shift і праву кнопку мишки. Якщо включити прилипання, курсор буде прилипати до вертексів. От Shift, права кнопка, і перетягую мишку зажати кнопкою, і він снапиться до вертексів. Якщо у нас включене до курсора, він pivot point считає там, де курсор. І от що нам треба? Нам треба приліпляти Shift, курсором приліпилися, G, приліпили до вертекса. Обираємо об'єкт, Shift, курсором приліпилися, G. Так, треба нижнім углом приснапитися. Обираємо об'єкт, Shift, курсором приліпилися, G. І приліпили. Я не бачу великої різниці від цього старого методу і нову фішку, яку вони ввели. Прекрасно це все працювало. І що тепер не подобається в новій версії мені? Нові версії, вони ввели якісь геометричні ноди, там вони мені не важливі, але вони упорядкували матеріали, наприклад, модифікатори. От у мене, щоб от у мене модифікатор стара версія. Щас розтягну. Стара версія. От мені на куб треба додати модифікатор. Розвертаю. От у мене всі модифікатори і навіть вниз прокрутка. Мені це дуже зручно обирати все. В новій версії додати модифікатор, тут розбили вони по категоріях. Мені треба листати, лишні кліки робити, щоб вибрати категорію. Нащо це зробили? Кому це мішало? Я не знаю. Ось, ну прикольно ж було. Прикольно. От мені треба там додати Mirror. От Mirror, от у мене модифікатори. Це в мене там ще плагін стоїть, щоб ось удалити всі. Тут, от, так, в якій штуці Mirror? Починаєш шукати, так, генерати, ні, деформ. Mirror, фізик. Наша мені? Серчем порчується шукати. Я не люблю це через пошук і вспоминати букви, як по цьому. От де тут Mirror? Ось, генерати. Це треба запам'ятовувати де. Ну, коротше, мені не сподобалося. Далі, що погано ще в Blender 4? Ну, це в мене 4.1, ну це ж обновив 4. Матеріали.
От вибираємо матеріали, заходимо в шейдінг. От всі хвалять, от круто, от зробили шейдінг, свертаємо і оці всі фішки. Specular, всі ті, що не часто використовуються. От Metallic, коротше, PBR текстури вони вивели, фішки, всі остальні вони звернули. Чим було погано в старому, от в старому шейдінг. Чим це нове вікно? От ці звороти, от я, наприклад, зараз розверну. От якщо всі розвернути, ось який розмір вікно. Ось коли всі, без категорії, ось у розмір який був. От нащо це було робити, збільшувати тільки розмір, незрозуміло. Кому заважали, там можна не принципи без ДФ робити. Ну, в принципі, мені оці пункти лиш зайві не заважали, що їх треба було робити свертаємі. Не знаю. Коротше говоря, особої різниці немає, а мороки переходять з однієї версії на другу. Цей. Так, як робити снапінг з допомогою курсора G, я показав. Все.